За результатами досудового розслідування було зібрано достатньо даних для повідомлення підозри за фактом геноциду Берію Лаврентію Павловичу та Сталіну Йосипу Вісаріоновичу. Юрій Віталійович про це вже наголосив. Ми працюємо, продовжуємо працювати в цьому напрямку, щоб не тільки організатори були встановлені, але й інші особи, які виконували ці незаконні вказівки. Я вже бачу про те, що будуть говорити, що ви боретеся із мертвими. Ні. Йдеться не лише про відповідальність Сталіна, Берії і інших високопоставлених катів різних народів колишнього Радянського Союзу. Йдеться і про тих виконавців цих злочинних наказів, які все ще живуть. Якщо ці люди живі, це справа для них. Це не лише про Сталіна, не лише про верхівку, але й про тих, хто виконує накази. І знову ж таки, це попередження нинішнім. Бездумне виконання злочинних наказів в окупованому Криму, на частині окупованого Донбасу, рано чи пізно завершиться кримінальними справами і покаранням. Я абсолютно переконаний, що така справа має бути у Генеральній прокуратурі.